Космолот, гартуймо перемогу! Ну що ж, окупаційна місцева влада тимчасово окупованого росіянами Криму повідомляє, на превеликий жаль, що автомобільний рух Керченським мостом, по якому прилетіли, як вони самі заявили, модифіковані ракети С-200, які, щоправда, долітають на 255 кілометрів, а мінімальна відстань від лінії фронту 300 кілометрів, аби туди долетіло. Але тим не менше, що автомобільний рух Кримським мостом поновлено. Але я нагадаю вам, як нагадують мені і мешканці Криму, що там кілька полос, тому, можливо, десь то могли поновити, а десь то може й ні. Ну, вони то кажуть, що нічого, все було збито, що нічого не долетіло, що то просто була така димова завіса, те, що ми з вами бачили, що відбувалося сьогодні близько 13-ї на Керченському мості. Нагадаю, що в суботу, 12 серпня, в Керчі, в тимчасово окупованому Криму, пролунали 4 потужні вибухи. Рух автотранспорту Кримським мостом, як його називають окупанти, було перекрито. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що з'явилась неперевірена інформація про -2 прольоти на мосту. Згодом ми демонстрували вам ці кадри вибухів. Зараз теж покажемо, що ми бачили. Російська маріонетка і так званий гауляйтер, голова тимчасово окупованого Криму Сережа Аксьонов, заявив, що нібито в районі Керченської протоки російська ПВО збила 2 ракети, при цьому кримський міст, за його словами, не пошкоджений. Радник Аксьонова Олег Крючков заявив, що нібито причина появи диму – це спеціальна димова завіса, і запевнив, що рух мостом відновиться найближчим часом. Але навіть самі російські воєнкори повідомляли, що добре, хай біле то димова завіса, а що ж то за стовпи чорного диму? От вони таким питанням задаються, ставлять таке питання. Публікували відео також російські телеграм-канали, де було видно, що вже після розсіювання диму в одному місці він таки лишився. Зараз ми покажемо вам, якщо можемо, ці кадри, як виглядало загоряння на Кримському мосту. І от писали російські воєнкори, що все-таки дим в одному місці залишився, і це може свідчити про влучання. В Міністерстві оборони Російської Федерації, Міністерстві агресії заявили, що Кримський міст зазнав атаки зенітною керованою ракетою С-200, переробленою в ударний варіант. Запевняли окупанти, що вона була перехоплена їхніми засобами ППО, руйнувань і постраждалих за їхніми запевняннями немає. Також я нагадаю, що раніше, сьогодні зранку, ми повідомляли вам про те, що були так само 20 безпілотників запущено на тимчасово окупований росіянами Крим. Ось, дякую дуже, ми бачимо кадри димової завіси, це те, про що я вам розповідала. Бачите, ось є білий дим, ну, добре, погоджуються і військові експерти, що хай це димова завіса. Що ж то таке чорне диміло, не вписується в парадигму таких димових завіс, коли вони буцімто робляться для заплутування противника, а от такі чорні стовпи диму. Окрім того, ми знаємо, що вертольоти полетіли після ось цих влучань до Кримського мосту. От, і крім вертольотів, плили ще катери берегової охорони. Самі росіяни панікують, виставляли з пляжів відео на цьому фоні музички, яка там на пляжі в них лунала. Були чути слова «Ого» і тому подібне. І знімали вони занепокоєні на пляжі там. Відео, може, якщо ми можемо продемонструвати, відео того, як ці стовпи диму здіймалися, як це було видно, зокрема, із пляжів кримських. Також, що ж говорять самі російські воєнкори, друзі, бо я нагадаю, що це вже третій проліт на Кримський міст. 8 жовтня туди прилітала Божа кара 17 липня, і ось сьогодні в нас з вами на календарі 12 серпня ми в прямому ефірі працюємо. Бачимо зараз ми кадри ось того, що відбувалося на Кримському мосту сьогодні. Феєричне, звісно, шоу, яке продовжується. Ось, знаєте, є в них такий воєнкорчик Сладков, воєнний злочинець. Ну, вони називають себе воєнкорами. Він пише наступне. Кримський міст – больова точка Росії. Це ж треба, як прийшли, да, від того, що це було таким коньком Путіна, його символом, яким він так пишався, його точкою і апофіозом його злочинного режиму. Він же ж так, пам'ятаєте, проїздив ним так пафосно на якійсь там автівочці, перевіряв, як його побудували, ось цю зайву незаконну конструкцію. Так пишався, просто сакральне значення вкладав Путін в ось цей ось Кримський міст, а тепер виявляється, через розв'язану, очевидно, Путіним війну проти України, Кримський мост – це болева точка Росії. Ну, і не лише він, як виявляється, і Москва, і все інше болева точка Росії. Сладков пише –
І що робити? Шукати, каже він, шукати больову точку України. Якщо ми за довгі роки не знайшли, ну, влучно зауважує Сладков, чи не захотіли шукати, чи знайшли, але не б'ємо по ній свідомо, бідкається воєнний злочинець Сладков, шкодуючи ворога. В чому справа, каже він, Шойгу, де боєприпаси? Росія терпить, зауважує Сладков, і не лише він, це зауважує, до речі, зараз такі настрої у багатьох російських воєнкорів, воєнних злочинців, і навіть не серед послідовників іншого воєнного злочинця і терориста Стрілкова Гіркіна, який за ось такі подібні настрої вже запроторений до Лефортова, кажуть, у нього там, правда, віп-умови, але Лефортова це не воля. Вже одного посадили, очевидно, Сладков, Кашеварови і їжа з ними на черзі. Тому що вони теж, як і весь світ, бачать ось такі прогалини і неміч путінського режиму, що немає жодного безпечного місця ані в самій Російській Федерації, захищеного теж, ні Крим, ні Москва, ні Кремль, це нічого не є вже фортецею. Так от, Сладков продовжує, він каже, це можна прийняти, якщо ми безсилі відповісти так, щоб ворог сів на заднє місце. Або поки що безсилі, ну та то, що ви безсилі і не друга армія світу, то теж уже всім очевидно. Він каже, ну, оголосіть, 4 різних значимих для України місця, попередьте за добу, щоб мирних жителів звідти обов'язково евакуювали. Це кажуть вони, які гатять по мирних жителях здебільшого, тільки так і роблять, називаючи це при цьому воєнними цілями. І каже, обов'язково так туди, ну він тут каже нецензурне слово, ну, ракетами, скажімо так, запустіть, очевидно, він має на увазі під цим словом. Каже, щоб тільки пил залишився. Ну що за діла? Росія не того калібра держава, говорить он, щоб терпіти атаки на Кримський мост. А Росія це взагалі поки що якесь утворення, поки що російська, поки що федерація. І як бачимо, що терплять атаки вони не лише на Кримський міст, а й на Москву, і на Калузький регіон, чи що в них там є, і на все інше. І терпіти вони будуть далі, тому що не тим вони займаються. І війну не треба було починати. Очевидно, проти України розв'язувати. Що ж зараз ще відбувається? Так, ну, повідомляють дійсно, що рух Кримським мостом буцімто відновлено. От, друзі, а ми рухаємося з вами далі.